Знайшли тіло у суботу, близько 9 ранку. Спочатку інформація надійшла така, що цивільна особа з ознаками тілесних ушкоджень, характерними для вибуху, була знайдена на узбіччі дороги неподалік військового полігону. У процесі огляду тіла вже з'ясувалося, що це є діючий працівник поліції, якому 29 років. На момент загибелі цей працівник перебував на лікарняному ще з 1 листопада. Наразі відкрите кримінальне провадження за частиною 115 Кримінального кодексу України. І оскільки мова йде про працівника поліції, то розслідуванням займається прокуратура.